Декоративний мак буває як багаторічний, так і однорічний. Це культура дуже легка у вирощуванні, але пересадку не переносить. Найкраще маки ростуть на відкритих сонячних місцях. Забарвлення у мака буває різне, залежить від сорту. Воно може бути червоне, біле, оранжеве, рожеве, бордове. Квіти бувають прості та махрові, і кожна квітка цвіте день-два, а весь кущ у цілому до місяця часу. Тому для створення вражаючого ефекту потрібно висаджувати рослини групами по декілька штук в кожній. Мак належить до роду трав'янистих рослин, родини макові, який налічує понад 100 видів. У деяких країнах обробіток маку заборонено через те, що багато його видів містить наркотичну речовину, а інші країни з тієї чи з іншої причини вирощують мак у промислових масштабах. Із його незрілих коробочок отримують опіум, що є сировиною для виробництва снодійних і болезаспокійливих препаратів. Як лікарська рослина мак був відомий у стародавньому Римі. Вже тоді вивчалася снодійна дія опіуму. У багаторічних або однорічних маків корінь стрижневий, глибоко йде у землю, а всмоктувальні корінці, розташовані до периферії, легко обриваються при пересадці. Стебла у маку прямі і міцні, голі або опушені. Квіти з численними тичинками розташовані на довгих і міцних квітконосах. Зазвичай поодинокі, але у деяких видів вони зібрані у волотисті суцвіття. Пелюстки у квіток великі, щільні, забарвлені в різні кольори. Після цвітіння маку утворюється коробочка із насінням. При дозріванні коробочка лускається і насіння викидається на значну відстань. Насіння маку можна зберігати від 3 до 4 років. Як вирощувати мак з насіння? Розсадний спосіб для вирощування однорічного маку не використовується, оскільки насіння прекрасно сходить при посіві безпосередньо у відкритий ґрунт. Окрім того, розсада маку навряд чи переживе пересадку. Мак багаторічний іноді вирощують через розсаду, а коли у сіянців сформується перша пара справжнього листя, їх пікірують на постійне місце. Сіють мак у відкритий ґрунт восени або у кінці зими, маючи на меті проморозити насіння у холодному ґрунті. Майже всі види і сорти маку воліють рости на сонячних ділянках. Посів маку здійснюється по поверхні розпушеного ґрунту. Ділянку з посівами потрібно утримувати в помірно вологому стані. Коли з'являються паростки, прорідіть їх таким чином, щоб кожна квітка мала невеликий простір для зростання і живлення. Цвітіння настане через 3-3,5 місяці з моменту посіву і триватиме від 4 до 6 тижнів. Початок цвітіння маку відбувається зазвичай у травні-червні. Якщо ви бажаєте квітник на один сезон, тоді обирайте однорічний мак. Якщо бажаєте стійку декоративну рослину на роки, тоді обирайте багаторічний мак. Мак декоративний у зрізі погано зберігається. Насичені кольори маку неможливо не помітити у квітниках. Мак у саду – це справжня окраса, що не потребує багато догляду, але дарує море задоволення.